За лік взяти травень місяць, то на католицькій церкві присвячений особливому шануванню тій, яку Бог вибрав собі за матір свого Сина, присвячений Пречистій Діві Марії. Концерти, але поки що було це зв'язано тільки з різдвяною тематикою. Зараз вирішили трохи урізноманітнити як свій репертуар, так донести до глядача, послухача. І сьогодні практично у нас прем'єра, будуть 4 Аве Марії різних композиторів, різних за стилем композиторів. Практично весь концерт побудований, це Днів Матері, Аве Марія, Пречистій Діві Марії.